Попри війну, мистецтво продовжує існувати. Майбутні художники проявили свою фантазію на фанерах, які після ворожих атак нині закривають вікна в Одеському музеї західного і східного мистецтва. Проєкт перетворення наслідків обстрілів на яскраві картини тривав місяць, а представлено всього 8 робіт, каже Джавіда Герасімова. Наші студенти свій взгляд на майбутнє показали. Сьогодні, коли така тяжка ситуація в країні, хотілося дати можливість людям глотнути глоток свіжого повітря. І через ці вікна, які заколочені і стали нагадувати якісь сліпі очі, ми хотіли показати чистий взгляд в прекрасне майбутнє, де немає війни, де немає болі і страху. Розмалювання колишніх віконних ставней не тільки про окрасну внутрішнього двору музею, а й про уявлення світлого майбутнього. Тут представлені і моменти творчества, наприклад, скульптурна майстерська представлена в розпахнуте вікно. Тут прекрасні поля, тут мольберти з роботами, на яких представлені морські пейзажі. Наш знаменитий Одеський маяк. Тобто все те, що хотілося б побачити в майбутньому, і ми цей імпульс посилаємо всім одеситам, всім жителям нашого міста. Заради створення мальовничих робіт студенти не тільки працювали індивідуально, а й об'єднувалися у дуети або міні-групи. Майбутні художниці Юлія та Ганна створили малюнок, у якому дерево та птахи – символ життя та процвітання. Хотілося просто проникнути в такий якийсь легкий казковий світ, забути про все, що відбувається навколо, і створити щось таке просто світле, добре, легке, коли люди просто будуть дивитись і радіти від цього, і забувати про якісь труднощі. Ми так взяли трошки із стилю фрески і стилізували це, і вийшла така композиція. Ми самі творці свого майбутнього. Такий сенс несе в собі робота Анастасії, Юлії та Маргарити. Нам дали спільну тематику – це тема майбутнього. І ми вирішили, що майбутнє дуже пов'язане з тим, що ми саме зараз творимо. Тому ми вирішили зобразити саме творця в образі скульптора. Дівчата кажуть, зображували картину контрастними кольорами, аби показати сіре сьогоднішнє і радісне майбутнє. Не дивлячись на те, що в команді працювати простіше, все ж таки художниці зіштовхнулися з певними труднощами. Підбори кольору, бо ескіз – це одне, а виконати у матеріалі – це інше, плюс великий формат відносно формату нашого росту було трохи складно. Ми малювали взагалі двома красками. Спочатку ми робили підмальовку акрилом, а потім домальовували вже саму роботу в кінці маслом. Ідея про таку творчу співпрацю виникла у директора Одеського музею західного і східного мистецтва Ігора Пороника. Він розповідає, коли закінчував інститут, мав бажання зробити щось подібне, тому дав таку можливість самореалізуватися нинішнім студентам. Ну, в принципі, вже бачите, ці вікна забиті, наводять тоску, а хочеться чогось світлого, чогось такого позитивного. І хотілося ребятам теж, щоб вони самореалізувалися і іменно з мислями об этом позитивному. Вот. И с одной стороны, с другой стороны, хочется привлекать молодых людей в музей под разным видом, желательно творчества, сотрудничества. Співпраця в рамках меморандуму між музеем та інститутом триває вже не перший рік. Это было до войны, естественно. Это было, по-моему, 4 года тому назад. То есть оно подразумевает проведение практики студентов, проведение каких-то мероприятий совместных. Ну, например, уже дважды мы делали выставку дипломных проектов, архитектурных дипломных проектов именно в нашем музее. Потому что архитектура как часть искусства, как вид искусства, скажем так. Вже у понеділок, 24 червня, юні таланти захищатимуть свої дипломні роботи у Одеському музеї західного і східного мистецтва.